Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, ви чуєте, які ламаються списи? Той кричить, ви брешете. Той кричить, ви брешете. Всі ви, паразити, брешете. Крім нас. Одна радикальна партія каже правду. Треба боротися за народ. Людям треба не ваше ламання списів, да брешіть ви хоч усі, як собаки сільські. Дайте людям роботу, зарплату, дешеві ліки, 5 гривень за літр молока, корову в кожну сільську сім'ю, соціальну сферу і людям нормальні тарифи на комуналку. І брешіть, хоч подавіться.